Грип в Україні шириться зі швидкістю світла. За даними МОЗ, пік захворюваності очікується в кінці січня. І за даними медиків, перехворіє від 5 до 6 мільйонів українців. Хоча медики наголошують, панікувати не варто. Коефіцієнт сезонності до 15%. Це означає, що перехворіє кожен шостий. В групі ризику – діти до 5 років, вагітні жінки, люди віком від 65 років та з надмірною вагою, хворі на хронічні серцево-судинні захворювання, хронічні захворювання легенів та інші хронічні захворювання, діабет тощо. Окрім того, є й професійні групи ризику – медики, вчителі, продавці, водії громадського транспорту та всі, хто працює з групами людей. Серед головних симптомів захворювання. При грипі переважає все ж таки висока температура, інтоксикація, головний біль, м'язеві болі. Ну, але сам вірус грипу все ж таки дає частіше ускладнення, ніж звичайні респіраторні віруси. Власне, небезпечний у першу чергу грип якраз ускладненнями. Ускладнення від грипу бувають досить часті, і, як правило, це ускладнення з боку дихальної системи, тобто саме основне ускладнення – це є пневмонії. Причому пневмонії не конкретно вірусні, грипозні пневмонії. Це вже дуже рідко і це дуже серйозні, важкі і часто фатальні ускладнення. Чисто грипозна пневмонія. А просто на ослаблений грипом організм, грип дуже впливає на імунну систему і знижує імунітет, це є нашарування других бактерій. Тобто ми маємо вторинні вже бактеріальні пневмонії на ускладненому організмі і маємо змішані вірусно-бактеріальні пневмонії. Визначити, чи справді ви підхопили саме грип, можна і в домашніх умовах. Наразі в аптеках продають тести для діагностики. Зверніть увагу, на упаковці має бути вказано, що з його допомогою виявляють саме вірус грипу, а не респіраторні захворювання. Правда, знайти його не так просто. Є не у всіх аптеках, проте, можливо, обійдеться він не дешево, близько 280 гривень. Проте, дозволить з'ясувати, з чим саме ви маєте справу, адже від цього залежить лікування. До грипу треба бути дуже уважним. Специфічної терапії він в домашніх умовах не потребує, але треба чітко знати, коли треба звертатися і бігти до лікаря і бачити, що щось пішло не так. Тому що навперед призначення антибіотиків, воно ніколи не запобігне ускладненням, а навпаки, воно може їх навіть прискорити. Якщо ми скорше дали антибіотик, ніж потрібно, тому що на вірус антибіотик не діє, то ми цією досрочною призначенням антибіотика, ми, по-перше, визиваємо алергізацію організму, раз. По-друге, ми вбиваємо свою ж мікрофлору, яка теж виробляє багато факторів імунітету. Лікування грипу – це добре, однак найкраще – це профілактика. В мережі люди діляться власними рецептами. Хтось вживає часник, декому до вподоби чаї з лимоном. Дехто страхується спеціальними вітамінними комплексами та біодобавками. Як варіант, ми практикуємо слідуючи. Перед виходом з дому кожен раз змащуємо ніздрі якимось ефірним маслом, наприклад, апельсинове, евкаліпт і таке інше. Фітонциди дядьки серйозні і свою справу роблять надійно, отже шансів принести додому чиєсь безсоромне апчхі в публічному місці значно падають. Однак медики наголошують, найкращий спосіб вберегтися – це вакцинація. Як зазначають у Закарпатському обласному центрі здоров'я, в усіх медзакладах області є всі вакцини відповідно до національного календаря щеплень. Тож звертайтесь. Екозасоби дієві та натуральні. Сама користуюсь і раджу всім. Як спеціаліст правильного харчування задоволена складовими компонентами вітамінів і мінералів, оскільки не працюю і не підтримую хімічні і штучні аптеки.